Ярослав Петрович сам виховує 13-річного онука Влада. Мати хлопчика працює в Києві. Чоловік пригадує, того дня він порався з малим на городі, коли до них несподівано завітали поліцейські з дурною звісткою. Хлопи звинуватили Влада у крадіжці дорожнього дзеркала. Підліток опиратися не став, в усьому зізнався і одразу виніс із сараю заборонений трофей. Його тут починали називати злодієм, бо він там дзеркало то зняв, що то воно, то все. Він вважається вже злодієм, що він якийсь магазин обікрав, чи квартиру якусь обікрав. Він нікого нічого не обкрав. Це є дійсно такий період перехідний, 13 років. Я взагалі не знав, що воно тут і знаходиться. Копи взялися заспокоювати пенсіонера. Мовляв, заберуть хлопця до відділку задля простих формальностей підписати кілька паперів. А тоді одразу ж відпустять. Дідусь виніс медичну картку онука, попередив, що вже 5 років Влад хворіє на епілепсію, тому будь-яке хвилювання може спричинити приступ. Я їм дав документ слідувачу. Кажу, читайте, дивіться, щоб не було, не мали неприємності. От. Ні, хто його буде бити? Що ви? Що то? Я кажу, я зараз переодінуся, то я поїду. А вони кажуть, не треба, вас не треба там. Він тільки це розпише, щоб ми закрили то чи як, там діло. Як закривали справу, випадково побачила місцевий депутат Христина Яворська. Вона саме прийшла до Борщівського відділення поліції в особистих справах. Прийшов чоловік до відділку, він сказав, що шукає дитину, яку забрали нібито за крадіжку, без батьків, без відома батьків, і тримають вже кілька годин. Назвався другом сім'ї, хлопчика не виводили десь ще на протязі 20-25 хвилин, потім ми вже почали активніше працювати, дзвонили до начальника обласної поліції. Коли 13-річний Влад зрештою вийшов, свідки були шоковані. Хлопчина плакав, заїкався і просив захистити від поліцейських. Очевидці твердять, підліток скаржився, ніби його повалили на підлогу, били ногами і змушували зізнатися в тому, чого він не робив. Коли хлопчик почав говорити, він сказав, що його били по ногах. Дьоргали за вухо, сказав, що його били троє поліцейських. Дитині викликали швидку і разом з ним поїхали до лікарні. Медики підтвердили, хлопця дійсно відлупцювали. Підірвана мочка вуха, вибиті пломби, били по лиці. Це з його слів. І є побої, є забій ребра, і на ногах, і на руках зняті побої. Зараз влада забрала мати, аби обстежити у столичних лікарнях. Жінка боїться, що знущання копів можуть остаточно підкосити здоров'я сина. Я зараз хочу знати, в якому стані знаходиться моя дитина. Знати, який стан, в якому стані знаходиться його мозг. Іменно чи стрес, як на нього повлияв. У самому ж Борщівському відділенні поліції неохоче говорять про знущання над дитиною. Я вам такої інформації не можу надати. Повна інформація тільки з дозволу начальника управління. Я розумію, про що ви кажете. Невідомо той факт. Керівництво Борщівського відділення поліції уникає спілкування з журналістами. До знімальної групи виходить інспектор з ювенальної превенції. Мені відомо, що він вчинив правопорушення і був сюди доставлений. І тут його опитували люди і все. Скажіть мені, будь ласка, по закону, якщо привозять неповнолітню дитину, хто має бути присутній? Батьки або законні представники. А чому цього разу? Я вам не можу дати відповідь на це запитання, тому що я не доставляю. Вражає, що жоден співробітник цього відділку поліції навіть не спробував заступитися за 13-річну дитину. Чому таке взагалі тут вважається нормою, буде розбиратися прокуратура. Сім'я і місцеві активісти вже звернулися туди зі скаргою і наполягають, аби винних у побитті хлопця все ж покарали.